Добрий день, це канал «Я і мої кози». Звати мене Люба. І ми з вами на полі. Послухайте, як на жайворонки співають. Оце маленька, от це мала церква, це селищна рада, це велика церква, там далі школа, за церквою йде, дерев її не видно, там ставок наш. Така в нас краса. Це дорога, оті дерева туди, це дорога на Нову Олексинець. Ну а це мій город, я вийшла підсівати траву, селітрою, підживити, кажеться. А це там сосна, де ми пасли кози восени, це городи, це там, не знаю, вроді би пшениця посіяна. З тієї сторони, що в нас така зима. Ну, а це та сосна, де ми пасемо кози. А тепер ми з дальшим. А так воно все виглядає. От там чорний тогород наш, і туди далі аж. І так нас гарно співають пташечки. А це так здалека наше таке село. Чуєте, як гарно? Красота. О, така у нас красотінь. Ліщина вже цвете. Вон, оті курчі. Оцього. Це ліщина. От, вже починаються. Заботи, турботи, городи. От. Я вже один раз до гори пройшла. Ще мені 2,5 пройти. А може за 2 заберу, не знаю, зараз подивлюся. Скільки. Може і за 2 заберу, постараюся ширшу полосу займу. О, займу ширшу сторону трошки і більше. І більше підсиплю, підживлю. От. Аміачна селітра. От, щоб була гарна трава. Моїм козулькам-мазулькам. Ну, зараз йду знизу. Покажу вам ще звідси краєвиди. Ну, а тоді ще покажу, як підживляю. Тут же з тієї сторони майже снігу нема, тільки десь трошки. Тут ще в нас на нашій стороні снігу і снігу. Ну, в себе в садку я зараз теж прийду додому, ще підсиплю траву. От. Мої хати кришу видно. Це мій садок. Ну, а це там, де я кози пасу. Влітом. От такий вид має. Ну, це ліс, де ми кози пасли і опеньки збирали. Оце таке то діло. От. Така у нас красота кругом. Півні кукурікають, собаки гавкають. Та я то таке. Ну, зараз я насиплю. Мінь доброго. Тоді покажу далі. Доброго у нас. Береться і розсипається. От. Береться. Доброго. І отако. От.
як колись казали старі люди, як мене вчили, веєром розсівається. А о, дивіться, ну що летять, гуси скільки. Бачите? Курличуть як. То гуси летять. Ви бачите, який табун? Дивіться, ну, яка краса. Полетіли гніздитися. Це да. Скільки багато. Розсіваю. Доброго. Підсипемо травичку. От. І буде в нас сінце коза. А це так я попрацюю. Там далі видно буде, що буду робити. Ще садок підсипати треба, підживити. От. Та й ото таке діло. А ви послухайте, як нас пташки співають. Яка краса зараз. Жайворонечки співають. Гуси пролетіли. Це весна, це краса. Люба пора року гарна по-своєму. Каже, у природи нема паршивої погоди і нема поганої пори року. Кожна пора року гарна по-своєму. Одна пора року. Все цвете, все буяє. Друга пора року. Все дозріває. А третя пора року вже й урожай пора збирати. А там вже й четверта пора року пора й одихнути колись хоч трошки. Таке воно життя. День за днем біжить, день за днем біжить. Люди спішать, суєтяться. А яке життя прекрасне, навіть не маю часу побачити. Бо все робота, що бігом, і все в скачки. Таке воно життя. Малий, спішиш жити. Хоче вирости, бо хочеш великим стати. Великий, хочеш цю роботу переробити. Знову не встигаєш. А старий, хотів би вже прожити, то вже немає ні здоров'я, ні часу. Таке воно є життя. Ну, це лічно моя думка, я не знаю. Це я за себе свою думку розказала. А ви розказуйте свою. А я почитаю в радістю. Та й ото таке. Жайворонок втих. Десь тишина така. Десь якийсь півник кукурікне. Десь якийсь шум зашумить. Таке воно є. Таке воно життя-буття. О, жайвороночок об'явився. Десь другого мішка доберемо селітки. І все. Таке воно є. Зараз я поставлю паузу, положу телефона, а буду йти додому, ще вам покажу остальні красоти, яка в нас красота. От. Мені вже треба добрего добирати зараз буде. Оце такі то діла, таке воно життя. Пішиш, біжиш. Нема коли побачити краси. Чекаю, чи ви не їдете на море? Тут мати час тут, своє море. Куди їхати далі?
Вот так-то вон. Покамись пауза. Ну, а ми йдемо додому. Траву я вже підсипала свою, підживила. От, хай росте на гарний урожай. От, а ми будемо йшли додому. Отак. Питали мене, де в мене городи. Отут в мене городи в полі. От. Так що, таке то діло. Зараз візьму ще піввідерця міндобрива в садку, підсиплю траву, щоб мені хуче була трава для кролів і для кіз. От. Бо якщо підсипати, то вона тоді хуче буде рости. Та й ото таке то. І такі то в нас справи. Он моя. Моя хата. А це оту треба буде садок підсипати в мене. От. Ну, це той гайок, де я кози пасу тут теж. Де з ними приходжу. Та це таке то. Ну, а тут починається болото, бо вже мороз пускає. На зеленку було 4 градуси морозцю. От. Тут же починається болото у нас. Слизько робиться. Ну, нічого. Ми зійдемо сюди на травичку в тій корчі. Тут болота нема. Головне не впасти на жопу. Бо тут дуже багато кулюхів всяких. Так що таке то діло. От. Пташечки радіють сонечкою. Вчора була така лиха погода. А нині така красота. От. Так що таке то діло. Ну, а це така у нас краса. Це той кар'єр, де ми пасемо кози. Ми з козами скрізь. Куди піду, туди вони. От. Я скоро зазеленіє травичка, вже мої кози будуть пастися, буде красота. Оце таке то діло. Так що, кому моє відео було цікаве, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Всім вам з радістю відповім. От. Це ми вже майже вдома. Небагато. Тут з горбка та легко йти, але під горбок йошкін-кошкін. Задихаюсь, як той мішок, поки вийду під горбок. Але нічого. Якби рівна дорога, то було б хорошо. Но ніц не зробимо. Мусить бути так, як є. Так що таке то діло. Кому було моє відео цікаве, корисне, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. На всі з радістю відповім. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставити лайк і задати питання, написати коментар. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.